По котельним облтеплоенерго. У нас 102 котельні, 94 запущені. Щодо котелень теплоенерго, у нас 102 котельні, 94 запущені на сьогоднішній день. Триває робота з запуску інших котелень. Сьогодні зранку була розпломбована котельня у нас на Миколаївській ТЕЦ. Вони вже почали прогрівати котли і будуть потихеньку запускати тепло. На сьогодні у нас вже 600 будинків. Будинкових систем вже почали подавати тепло. Нам ще залишилось майже 900 систем. Але з них більша частина залишається ТЕЦу. Десь ми очікуємо, якщо не буде серйозних великих аварій у мережі, то десь наприкінці тижня миколаївці відчують тепло в своїх будинках. Дуже багато скарг на те, що в школах холодно. На жаль, це більшість шкіл і садочків, які знаходяться на лінії ТЕЦ. ТЕЦ, як я вже говорив, тільки сьогодні розпломбували котельню, запускають тепло. Тобто сподіваємось, що до кінця тижня буде і в школах, і в садочках тепло.